Бійки та ухвалення реформ, так запам'ятається цей тиждень. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про те, чим запам'ятався тиждень, що минає, тож далі дивіться про таке. Осучаснення пенсій. Уже в кінці жовтня пенсіонерам обіцяють збільшення. Судова реформа. Відкритість, доступність та справедливість рішень. У рамках експерименту. Відновлення покриття доріг. Вибити силою. Колекторські фірми, що займаються боржниками. Гармонія в самотності. Життя на віддалі від благ цивілізації. Про це, а також про те, скільки в своїй скарбниці зібрали місцеві бюджети. Наскільки відкритими є місцеві чиновники, якою буде транспортна стратегія та що обіцяють тим, хто порушує закон. Про це все дивіться вже за майтно. Починаємо з нагадування про те, як ухвалювали закони у Верховній Раді цього тижня. Справжніми бойовими діями запам'ятається цей тиждень у Верховній Раді. 5 жовтня в четвер бійкою намагалися зірвати голосування законів по Донбасу. Ну, вже наступного дня у Верховній Раді кинули димову шашку. За фактом запалювання димової шашки у Верховній Раді планують відкрити кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Верховна Рада підтримувала президентський законопроект про реінтеграцію Донбасу. За цей документ проголосували 229 народних депутатів. Перед голосуванням спікер заявив, що із законопроекту прибрали згадку про мінські домовленості, на чому наполягали багато депутатів. А після голосування Парубій повідомив, що таким чином Верховна Рада України визнала, що Росія – це держава-агресор. Проект визначає території в Донецькій та Луганській областях, які вважаються окупованими. Кордон окупованих територій має визначати Міноборони за поданням Генштабу. За громадянами України зберігається право власності на окупованих територіях. Координацію і контроль на цих територіях у випадку військового стану здійснює об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України при керівництві Генштабу. Ухвалення Верховною Радою України закону про реінтеграцію Донбасу сприятиме наданню Україні оборонної зброї. Про це в своєму зверненні до українців заявив і президент України Петро Порошенко. Цитую, це посилює аргументи на користь надання Україні оборонної зброї, заявив Порошенко. Служба безпеки ініціює громадське обговорення законопроекту про обмеження візитів до Російської Федерації українським посадовцям. У законопроекті йдеться про обмеження візитів до Росії політикам, посадовцям, представникам органів місцевого самоврядування та громадським діячам. Передбачена кримінальна відповідальність чиновників за відвідування Російської Федерації з метою заподіяння шкоди національним інтересам України. Відповідну статтю пропонують додати і до Кримінального кодексу. На цьому тижні голова Верховної Ради підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України до підвищення пенсій, яким запроваджується пенсійна реформа. Про це повідомляє прес-служба парламенту. Закон переданий на підпис президенту. Нагадаю, 3 жовтня Верховна Рада України ухвалила проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій. Ну, а тим часом на Закарпатті є майже 280 тисяч пенсіонерів, з них понад 10 тисяч – це військові пенсіонери, майже 43 тисячі – працюючі та ще майже 64 тисячі пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію. Ще близько 8 тисяч громадян отримують пенсію меншу прожиткового мінімуму – 949 гривень. З подробицями про пенсійну реформу Тетяна Легеза продовжить. Вітаю уряд, вітаю міністра, вітаю комітет Людмили Денісової за важливу роботу. 288 голосів за. Депутати прийняли пенсійну реформу. Основна її мета – скасувати так звану зрівнялівку. Але рішення, яке ухвалили народні обранці 3 жовтня, стосується, по суті, не одних тільки пенсіонерів, а й кожного з нас. Але про все по порядку. Осучаснення пенсії, як її називають, стосується в тому числі стажу та віку. Останній не змінюється, пенсійний вік таким і залишається – 60 років. Але от зі стажем суттєві зміни. Ще до кінця цього року мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію – 15 років. Та з 2018-го він повинен бути уже 25 років. І з кожним наступним роком він буде збільшуватися. Особа, яка має на 1 січня 2018 року стаж 25 років, вона зможе скористатися виходом на пенсію в 60 років. В подальшому до 2028 року ця норма буде збільшувати на один рік стажу. Тобто, якщо людина в 2019 році буде мати 26 років стажу, вона скористається правом виходу в 60 років. При цьому, як стаж, будуть зараховуватися навчання, військова служба, декретна відпустка та догляд за дитиною до 3 років, в подальшому до 6 років, догляд за пенсіонерами, інвалідами першої групи та підприємницька діяльність. Якщо ж все рівно потрібного стажу немає, його можна купити. Попередньо тільки 2 роки. Договором добровільної участі на сьогодні передбачено сплату внесків
в сумі 704 гривні за один місяць. В подальшому, як буде зростати мінімальна заробітна плата, так відповідно буде зростатиме ця сума, але на майбутнє у нас передбачено, що так, коефіцієнт 2 за перший рік, це буде складати близько 17 тисяч за рік. Про перспективу стажу у 35 років закарпатці дивляться, каже, по-різному. Одні поки не задумувалися про пенсію, дехто вважає, що це не так вже й багато. А хтось припускає, що доведеться таки купувати його. На заході люди спрацюють набагато довше. 25 я вже маю стаж. Нормально. Тому що людям треба чимось займатися. Якщо людина починає працювати, там майже там отримала освіту, почала працювати десь біля там 25-30, то до 65 і відносно нашої, ну, і харчів, і прочого, мало хто дотягне. Так що треба зробити майже, ну, на 5-10 років менше. Бо я приватний підприємець, і мого стажу мені точно не вистачить. Але кажуть, що можна буде купити. Ну, будемо надіяти, що не будуть такі великі гроші, які вони пропонують заплатити за свій стаж. Забагато це 35 років стажу. Ну, зависимо, яка робота. Все залежить від роботи там. Є там важкості роботи, там є легка робота, є важка робота. Є версія, що пенсійна реформа повинна мотивувати молодь. Я думаю, що наша держава поки що настільки слабка, що всім дати пенсію 10 тисяч – це нереально. Я думаю, що пенсійна реформа дає шанси молоді. Молодь має задуматися, на що вона хоче жити. Я різні роботи мала. Я була викладач, була державний службовець, тепер не державний службовець. Я так думаю, що 35 – не забагато. Щодо розрахунків пенсії. Згідно законопроекту, осучаснення пенсії буде здійснюватися з урахуванням середньої заробітної плати по Україні. Тому для працюючих і непрацюючих пенсіонерів вона зросте майже втричі. Якщо в людини була заробітна плата, коефіцієнт заробітної плати становив одиницю, яка в свій час множилася на 1197 гривень, і це була його середня заробітна плата, то на сьогодні цей коефіцієнт буде множитись на 3764 гривні. Тобто ми розуміємо, що середня заробітна плата кожного пенсіонера зросте, яка береться для розрахунку пенсії, буде збільшена майже в 3 рази. Наступним кроком буде визначення мінімальної пенсії для непрацюючих осіб. Для тих, хто не має повного стажу і хто не має права на пенсію. Якщо ви отримували 949 гривень, то після отримаєте 1373 гривні. Однак, якщо ваш стаж перевищує потрібний, ви маєте право на разову щорічну мінімальну надбавку, яка буде збільшуватися з кожним підвищенням мінімалки. То я ще так сяк начальника ходив, маю якусь пенсію. На жінці на 1300, а їй треба 2000 на ліки. Харчування, комуналка, медикаменти – все це дороге, скаржаться пенсіонери. І ті гроші, які наразі отримують, їх замало. 1489 гривен. И может там еще сколько-то копеек. Инженер с образованием совсем. Чуть, может быть, я работала в НИИ, у меня муж на заводе, у него 2500 гривен пенсия. Но у нас это полностью уходит на оплату за квартиру. Без особых запросов, ну, 1006-7. Я вот так считаю, без особых запросов, жить просто в Украине. Категорично ні, не вистачає тої пенсії. Що пенсія 1300 гривень, то пенсія, що це за пенсія? Десь 5 тисяч хоча б, щоб ми хоча б і то хліб, масло, щоб ми могли як пенсіонери квартплату платити, цю комунальні услуги заплатити. Вода дорога, 20 гривень у нас не стоїть. Світло дороге, газ дорогий, 7 гривень. Кото видів, коли був газ гривня, а він тепер стоїть 7 гривень ще, то газ. Газ. На 10 я би так змогла потрішки прожити. Реформа також передбачає, що вчителі, лікарі, державні службовці, судді отримуватимуть пенсію за загальною системою, а силовики та військовики – за спеціальними умовами. До того ж, працюючі пенсіонери зможуть отримувати пенсію та заробітну плату у повному обсязі. І якщо президент підпише законопроект у жовтні, пенсійний фонд готовий виплатити осучаснені пенсії та доплатити надбавку тим, хто її цього місяця отримав за старим зразком. До 25 жовтня пенсіонери отримають перераховані пенсії. Органи пенсійного фонду мають повідомити кожного про новий розмір підвищення і розмір перерахованої пенсії. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, передає урядовий портал на своїй сторінці у Фейсбук. Щодо голосування за пенсійну реформу, яка, нагадаємо, передбачає підвищення виплат для щонайменше 10 мільйонів пенсіонерів, серед закарпатських народних депутатів за проголосували Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Юрій Чижмарь, Михайло Ланьо. Інші народні депутати від Закарпаття за реформу не голосували. Серед них і ті, які свого часу не підтримали і освітній закон, що передбачає в тому числі підвищення заробітних плат для вчителів, та задорожній експеримент, що дозволяє будувати та ремонтувати дороги.
вівторок у Верховній Раді ухвалили закон, що запускає судову реформу. Мова про ухвалення в другому читанні та в цілому законопроекту про внесення змін до низки кодексів, який запускає судову реформу. Перед цим парламент протягом 7 пленарних днів розглянув 4383 поправки до закону. Реформа забезпечує обмін документами в електронній формі між судами, між учасниками судового процесу, а також фіксування судового процесу в режимі відеоконференції. Визначається також, що будь-яка особа має право бути присутньою у відкритому судовому засіданні. Зокрема, з документів було вилучено і положення про автоматичний арешт коштів. Також були враховані пропозиції не збільшувати ставки судового збору, а інститут електронного судочинства пропонується вводити лише через рік після того, як закон набуде чинності. Законом вносяться зміни, зокрема, і до Кодексу законів про працю, про адміністративні порушення, Кримінального кодексу України, Кримінально-виконавчого кодексу, Сімейного та Цивільного кодексів. Олександра Балок вже спілкувалася із суддями і готова розповісти, що почула про них, про нову судову реформу. На те, що судовий захист в Україні далеко не досконалий, неодноразово вказував у своїх рішеннях щодо нашої держави Європейський суд із прав людини, вказуючи на ряд проблем судової системи. Серед них – недостатня правова визначеність, недотримання розумних строків розгляду справ, обмеження права доступу до суду тощо. І щоб привідкрити завісу нововведень, поспілкувалися із головою Мукачівського міськрайонного суду. Він і окреслив основні недоліки, і як новий законопроект вплине на їхнє усунення. На сьогодні зміни пов'язані із змінами процесуальних норм. Ну, що це таке, щоб було більш зрозуміло, це ті правила, за якими в нашій державі буде здійснюватися судочинство. Тобто правила розгляду тих чи інших справ в суді. Згідно закону, який прийнято Верховною Радою на цьому тижні, це передбачається зміни у Господарському процесуальному кодексі, Цивільному процесуальному кодексі адміністративного судочинства, а також ряду інших законів, що стосується порядку розгляду тих чи інших справ. За словами голови суду, прийняття цього законопроекту сприятиме подоланню процесуальних проблем, які перешкоджають ефективному судовому захисту у нашій країні. Зокрема, на сьогодні дуже часто виникали випадки, коли в судах деякі особи зловживали своїми правами, що призводило до затягування розгляду справ. Відповідно, інша сторона не змогла ефективно і своєчасно захистити свої права. Цими змінами передбачається уникнення таких можливостей для зловживання процесуальними правами з боку сторін. Зокрема, передбачається і відповідальність за зловживання правами, і взагалі різні негативні наслідки. Окрім таких упущень, спостерігалася і надмірна тривалість розгляду справ, а також відсутність правової визначеності, невиправдані обмеження у використанні деяких засобів доказу. Також ці зміни в законодавстві сприятимуть зменшенню навантаження на суди, оскільки спрощується розгляд багатьох категорій справ. Так звані малозначні справи, де невеликі за сумами, якщо брати спори, вони будуть розглядатися в спрощеному порядку, передбачено наказний порядок розгляду справ, де взагалі сторони не викликаються, суддя виносить рішення, яке, звичайно, в подальшому може бути за заявою особи скасовано. Неабияк позитивно вплине на систему і створення електронного суду, каже Іван Кутубей. А це можливість звернутися до суду, отримати рішення і навіть взяти участь у розгляді справи дистанційно за допомогою використання технічних засобів. Такими змінами передбачається і прийняття норм, які дають можливість працювати Верховному суду, процес створення якого наразі на стадії завершення. Найближчим часом ми маємо отримати новий Верховний суд, однак існуючі процесуальні норми не давали можливості, не надавали повноважень тих, які повинен мати цей новостворений суд. На сам кінець розмови голова Мукачівського міськрайонного суду підсумував, акцентував саме на тому, що дають ці нововведення пересічному громадянину країни і чи відчують українці такі зміни на собі. Зміни, звичайно, позитивні будуть для простих громадян, оскільки, як я вже наголошував, ці зміни призведуть до зменшення навантаження, до створення електронного суду, інших таких моментів, що призведе до швидшого розгляду справ. На даний час громадяни нарікають на те, що розгляд справ в судах відбувається дуже тривалий час. Це можливо буде уникнути, якщо ці зміни набудуть чинності. І за цими нормами почне працювати суд. Це більш якісний розгляд судових справ, оскільки суддя, якщо має менше навантаження, він зможе більше часу приділяти тій чи іншій справі, більш якісно навіть сформулювати судові рішення.
Поки законопроект тільки ухвалили у Верховній Раді, президент його не підписав. Однак суддя переконаний, це трапиться найближчим часом, адже внесення змін до низки кодексів, які запускають судову реформу, вплине на систему тільки найкращим чином. У рейтингу імплементації антикорупційного законодавства третє місце, а в запровадженні прозорих практик – четверте. Такі місця посіли Ужгородська рада та Перечинська об'єднана громада, відповідно. Ці результати озвучив координатор коаліції «Прозорі ради» після дослідження місцевих рад п'яти областей. Окрім Закарпатської, координатори досліджували Кіровоградську, Дніпропетровську, Хмельницьку та Рівненську області. Які місцеві ради у нас найпрозоріші, які найзакритіші, мої колеги розкажуть. Конфлікт інтересів, засідання президій, а також протоколи, веб-презентації та відкритість влади до громадськості. Ось більшість критеріїв, на які звертали увагу координатори коаліції «Прозорої ради» під час дослідження місцевих рад. В Закарпатті під приціл потрапили обласна рада, Ужгородська, Мукачівська та Перечинська міські ради. В результаті маємо дві з них у топ-10 та дві у десятці в кінці рейтингу. Насправді різна практика, різний досвід. В чомусь в Мукачеві більш деталізована нормативка, в чомусь більш деталізована нормативка в місті Ужгороді. Тобто всіх у них як мінімум є загальні рамкові позиції, що так, є можливість відвідувати, але просто, наприклад, не конкретизовано як. От. І ми маємо простір для покращень. Хоча Хуцька міська рада не потрапила до списку дослідження, Володимир Фаськов припускає, що координатори звернуть на неї увагу. Після інформації у ЗМІ про її закритість, Хуцька міська рада, скоріш за все, потребуватиме окремого аналізу. Я можу подзвонити міському голові Хуста і сказати, що, напевно, не бачу недоречним, точніше, бачу ці правки. Або, принаймні, є пропозиція зробити їх більш лояльними, та, для того, щоб громадськість і журналісти могли бути на засіданні. От, послухає мене міський голова чи не послухає, це вже питання третє. Та, це значить, що нам треба спілкуватися вже не з одним міським головою, а, наприклад, з 20-18 депутатами. Дослідження тривали 3 місяці, і окрім ознайомлення з документами та роботою органів місцевого самоврядування, координатори підготували і відповідні рекомендації з пропозиціями до змін. За 9 місяців цього року до місцевих бюджетів Закарпатської області всього було зібрано 2 599,5 мільйонів гривень. Перевиконання планових показників становить майже 4% або 98,5 мільйонів. Обласний бюджет виконано на 100,9%. Міський бюджет Ужгорода виконано на 104,7%. Міський бюджет Берегова на 105,6%. У обласній адміністрації заявили, Тячівська об'єднана територіальна громада стабільно демонструє хороші показники. Вільховецька і Полянська ОТГ спромоглися зібрати понад план всього 370 тисяч гривень. Ну а на останньому місці залишається Мукачево, яке зібрало понад план 65 тисяч гривень. За словами обласних чиновників, Мукачево – єдину з усіх адміністративно-територіальних одиниць, хто регулярно провалює виконання бюджету. Транспортна стратегія України 2020 так само провалилася. Заплановане не виконано, каже заступник міністра інфраструктури, зокрема через втрату території Криму, частини Сходу та підписання угоди про асоціацію. Плани змінились, тож тепер напрямок на захід. В уряді пропонують нову транспортну стратегію 2030. Проект розпорядження Кабінету міністрів, який, по суті, має визначити, яким чином буде розвиватися наша транспортна інфраструктура на найближчі 10 років. Але крім цього документу, нам важливо почути від кожного регіону, які саме проекти необхідно реалізувати за допомогою центру, за допомогою Києва в ті найближчі, там, в середньостроковій, короткостроковій перспективі. На Закарпаття приїхали, аби обговорити ці проекти в області, в реалізації яких потрібна допомога урядовців. На думку міністра, основні напрямки – втілення в життя угорського кредиту в сумі 50 мільйонів на будівництво основних доріг, що ведуть до кордонів. Інший проект, який планують зайнятися – це аеропорт. Ще один напрямок, у якому будуть допомагати з міністерства, це залізниця. Міркують над тим, аби відкрити з Мукачева швидкісне сполучення до Будапешту. За ідеєю, транспортна стратегія має забезпечити європейську інтеграцію України, це і сприяння у вантажних перевезеннях, і відкриття нових пасажирських маршрутів між Україною та ЄС. Обрані проекти можуть бути реалізовані не лише за бюджетний рахунок, а й за коштів від Єврокомісії та кредитів Ексимбанку Китаю.
Міністерство фінансів України забрало від Закарпаття 41 мільйон гривень, отриманих закарпатською митницею ДФС від перевиконання планових показників у вересні. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської обласної державної адміністрації. ВОДА також наголосили, що ці гроші вже були попередньо розділені по конкретних об'єктах, а Мінфін забрав 41 мільйон, залишивши лише 14. Також в обласній адміністрації додають, що інших джерел, окрім дорожнього експерименту, для ремонту доріг Закарпаття нема. За ці кошти, власне, розпочали роботи і автомобільної дороги національного значення Мукачево-Рогатин у межах Хуського району. Якщо будувати шлях почали активно, то зараз роботи пригальмували. Вікторія Василенець продовжить. Дороги – болюча тема для всіх, без винятку українців, і неважливо, це водій чи пішохід. Автошляхи, які сполучають населені пункти, до прикладу Хущини, розбиті, вкриті суцільними ямами. І вкрай потребують ремонту. Ситуація з дорогами у нас на Хущині, зокрема, така сама, як і по області, і по всій Україні, вона залишає бажати кращого. Багато із наших доріг інакше, як напрямками, не назвеш. Але хотів би все ж таки відмітити на сьогоднішній день тенденцію відносно покращення цієї ситуації. Автомобільна дорога національного значення Мукачево-Рогатин в межах Хуського району від шлагбауму неподалік Великої Купані до шлагбауму на переїзді Хуста, так звана Рокосівська траса, перетворюється на очах. Відновлюють її за кошти дорожнього експерименту. Як ви знаєте, із початку року Закарпаття було включено до митного експерименту. Закарпаття є однією з чотирьох областей, які фінансуються за рахунок надпланових надходжень по митниці. На сьогоднішній день ми можемо говорити про десятки мільйонів гривень, які спрямовані на ці цілі. Я хочу уточнити, це поточний середній ремонт. От автомобілі дороги Мукачево-Львів. На цьому відрізку 54-й і перед Хустом 61-й кілометр, 7,3 кілометри. На теперішній час зроблено регенерацію повністю на цьому відрізку. І ще не завершили вирівнюючий шар з крупнозернистого асфальтобетону. Якщо у краї таки вдалося частково вирішити питання нестачі асфальту через будівництво асфальтобетонних заводів, як у Рокосові, то от із іншими матеріалами, а точніше з їхньою доставкою, наразі затримка. Відтак, коли наша знімальна група приїхала, техніка стояла, а дорожники в очікуванні, аби продовжити розпочати. Ми у поточному році відкрили потужний, новий, сучасний асфальтно-бетонний завод, який продукує до 200 тонн асфальту на годину. Проблема з подачею кам'яних матеріалів, проблема, ведеться робота з кар'єрами і проблема з залізничними вагонами. Ремонт автомобільного шляху Н-09 повинен тривати упродовж 2 років. Однак дорожники вже прогнозують, що він затримається у часі. Причина – несвоєчасне фінансування і проблема доставки матеріалів. Протягнення цієї дороги по Закарпатській області 207 кілометрів. Це від Мукачева до Яблунецького перевалу. Вже цього року в нижньому шарі, зрівнюючи шарі по Рахівському району, фірма виконала 32,4 кілометри. Ну і тут на завершенні ще 7 кілометрів. Плануємо продовжити далі. Ну, а вже як буде погодні умови? Коли запрацює техніка і продовжиться роботи зі встелення дороги вирівнюючим шаром асфальтобетону, наразі питання. Якщо немає ніяких проблем, то ми в день можемо перекривати 700-800 метрів. У Рокосові селянам більше пощастило, і вони вже можуть проїхатися свіжо встеленою дорогою. А власне, таку преференцію рокосівчани отримали через свою, скажімо так, конструктивну позицію відносно інвестора, який шукав місце, де би розташувати от асфальтно-бетонний завод. Депутатський корпус із розумінням поставився, змонтували сучасний, повторюся, асфальтно-бетонний завод. Ну і, власне, на сьогоднішній день практично до завершення підходять ремонтні роботи з капітального ремонту центральних вулиць села Рокосово. Зокрема, мова про центральну дорогу, яка проходить майже через усе село і має протяжність більше 4 кілометрів. І про її капітальний ремонт вартістю 8 мільйонів гривень. Косівський сільський голова каже, що йшли до цього роками. Свого часу розробили проектно-кошторисну документацію, однак після постало питання, де взяти кошти безпосередньо на ремонт. Вартість цих робіт була
9 мільйонів 300 тисяч, згідно проєктно-кошторисної документації. І зрозуміло, що з наших місцевих коштів, таких якби не мала сільська рада, ми звернулися до депутата обласного Білецького Мирослава Золотовича, до депутата Верховної Ради Валерія Валерійовича Лунченко, щоб з допомогою десь вишукати ці кошти. Кошти були виділені Кабінетом міністрів у серпні, після чого проведено тендер, і ціна зменшилася на цілий мільйон – до 8. Вже у вересні ремонтні роботи стартували. Більше як половина. Десь ще дві тижні. Сьогодні освоєно більше 5 мільйонів державних коштів. Оцінити якість виконаних робіт дозволить час. Однак і сьогодні місцеві готові дати оцінку дорожньому ремонту. Дуже добре, що зробили нам дорогу, але тротуари, бо нам дуже треба. Діти самі ходити в школу не можуть, бо дуже рух великий. Роботу ж підрядники надалі продовжуватимуть. Однак врахувати прохання місцевих уже навряд зможуть. Власне, Рокусово має інші автошляхи, які відремонтувати було б не зайвим. Є в нас така дорога стратегічного значення, яка веде на село Вертеп наше. Ця дорога частенько використовується при паводках. Всі їдуть через Рокусово сюди, якщо там блоковано на великій копані водою. Звернулися до служби автомобільних доріг, яка теж зробила проєктно-кошторисну документацію. Вартість цих робіт була 4 мільйони 300 тисяч. Проєкт був включений у цей регіональний розвиток громади. Кошти на дорогу, що веде до села Вертеп, виділили із фонду регіонального розвитку. За словами голови села, вже провели й тендерні процедури та приступили до виконання ремонтних робіт і цієї вулиці. Щодо комунальних доріг, то ситуація наступна. Зроблено ПКД, проєктно-кошторисна документація на вулицю Духновича вже. Зараз робить коригування по вулиці Миру, і це все буде за кошти сільської ради. Там теж немала вартість. У Хуцькому районі загалом планують капітально відремонтувати ще кілька доріг до кінця року. Будуть завершено капітальний ремонт дороги Колочава-Буштино на ділянці біля Вільшанського водосховища протяжністю біля 2 кілометрів, капітальний ремонт яких буде здійснюватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Окремо слід наголосити на тому, що значні суми субвенцій були перераховані нам із державного бюджету. Голова Хуцької РДА запевняє, цьогоріч почали роботу і на випередження, аби вже наступного року із дорожніми ремонтами не затягували і навесні вже стартували. На превеликий жаль, досить забюрократизована процедура із проведенням і тендерів, і тому подібне, у підготовці до виконання робіт, що зумовило таку для нас проблему. Багато із оголошених тендерів відкривалися, і договори, по яким підписувалися, вже фактично в кінці теплого сезону. Тепер буквально кінець вересня, початок жовтня. І самі прекрасно усвідомлюємо, що за таких обставин вже фактично на носі зима. Ми не маємо можливості розпочинати відповідні роботи. Наступного року продовжить ремонт на автодорозі Мукачево-Рогатин на ділянках автошляхів Свалява-Довге-Липча та Синевир-Колочава-Буштино. Тендер оголошений по ділянці дороги Хуст-Долина через селище міського типу Міжгір'я. Там на сьогодні переможець не визначений через те, що інші фірми, які брали участь у тендері, оскаржили відповідні процедури до антимонопольного комітету. Але все ж на наступний рік, до початку теплого сезону, гадаю, що всі бюрократичні перепони ми подолаємо і розпочнемо відповідні роботи і на цій ділянці. Дорожній ремонт у 2018-му таки має стати пріоритетним для влади, адже стратегічний план щодо цього вже розроблено, каже голова РДА. Виникає риторичне запитання, звідки кошти. Проєктом відповідним і внесено зміни до чинного законодавства з ініціативи Міністерства інфраструктури України, згідно яких в Україні з 1 січня 2018 року
має запрацювати дорожній фонд, кошти з якого будуть акумулюватися частково в державному бюджеті, частково у обласному бюджеті, які будуть спрямовані виключно на будівництво, реконструкцію і експлуатаційне утримання доріг. За попередніми підрахунками і за прогнозами Кабінету міністрів і експертів, мова йде про додаткове надходження і використання на будівництво, ремонт і реконструкцію утримання доріг у 2018 році загалом по Україні в 30 мільярдів гривень. Закарпаття ж сподівається, що і наступного року урядовці залишать його серед областей, у яких дорожні ремонти фінансуватимуться за кошти митного експерименту. Таким чином дорожня ситуація у краї значно покращиться. А через знецінення гривні в Україні стрімко почали рости ціни на продукти. Протягом кількох тижнів ціни на низку продуктів харчування стали істотно зростати. Це стосується побутових речей та ліків. Стрімке зростання цін викликає паніку не лише на валютному ринку, але й серед українців. Чимало експертів прогнозують, що вартість американської валюти щодо гривні з нового року може зрости до 30 гривень за долар. Загалом лише за минулий тиждень долар подорожчав майже на 30 копійок і досяг свого максимуму, починаючи з травня 2016-го. Після кризового 2008 року в Україні стала дедалі популярною практика передачі боргів банком третій стороні, простіше кажучи, колекторам. Без надії позики банки взагалі продають за безцінь. Так, за боржників беруться колекторські компанії, які не завжди справедливі до позичальників, а то й взагалі працюють безцеремонно, незважаючи навіть на закон. Наші журналісти спробували розібратися в законності колекторської діяльності, залякуванні та обґрунтованих методах їх роботи. Ірина Ковальчук вивчала тему. Неповернення кредитів зустрічається сьогодні досить часто. Боротися з цим явищем покликані колектори. Це фахівці зі стягнення заборгованості або просто професійні збирачі боргів. Головний обов'язок колектора – не просто стягнути борг, а запропонувати людині різні економічні шляхи вирішення проблеми. Тобто стати для нього фінансовим консультантом. Принаймні, так би мало бути. Колектори – це люди, які забирають майно. Це люди, які вбивають у людей гроші. Стикався, що так хорошо дзвонять і так хорошо надоїдають, що аж абсолютно незаконно. Для того є банки, які от, мають для цього відношення, а вони припродають кредити і вибивають людей, і надоїдають, і дзвонять і ночами. Такого не може бути, щоб якісь там служби вибивали. Це якось потрібно на законодавчому рівні зробити це, щоб було все прозоро, ясно і правдиво. О, колектори, їх треба всіх уничтожати. Незаконно, абсолютно, юридично незаконно. Вони не мають права це робити. Фахівці підтверджують, діяльність колекторів в Україні не врегульована жодним спеціальним законодавчим актом. Разом з тим, вона прямо не заборонена законом. Робота колекторів, які на сьогоднішній день, в принципі, діють незаконно. Я можу це стверджувати, тому що закон про колекторських компаній немає, відсутній. Їх методи були дуже жорсткі. Настільки жорсткі, що вони могли вночі дзвонити, дітям дзвонити, могли дзвонити на роботу, могли угрожати і так далі, і так далі. Але і це, в принципі, на 70-80% позичальників впливало. Тому що люди не розуміли, що таке колектор, раз, і люди боялися, тому що були такі угрози, що ми завтра заберемо вашу нерухомість, ми завтра можемо зробити вам проблеми на роботі і так далі. Це все були незаконні дії. Якщо відповідні, значить, так звані колектори вживають заходів щодо застосування насильства, погрози, психологічного тиску, то в такому випадку їхні дії кваліфікуються, звемо статті 355 Кримінального кодексу, це примушу до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань, застосування погрози, насильства, знищення, пошкодження майна. Санкції статті передбачає, значить, покарання до 6 місяців арешту або до 2 років позбавлення волі. Виникає питання, хто в Україні має право вживати заходів щодо примусового виконання судових рішень. Це дві структури. Перше, це державна виконавча служба, і відповідно з червня, значить, 2017 року почав діяти новий закон про органи та особи, які мають право здійснювати, значить, примусове виконання рішень суду, так звані приватні виконавці. Приватний виконавець є, значить, особа, яка досягла 25-річного віку, має юридичну освіту, здала відповідний кваліфікаційний іспит, внесений до єдиного реєстру приватних виконавців, значить, і володіє державною мовою. Юристи наголошують, діяльність державних та приватних виконавчих осіб функціонально відрізняються.
На відміну від державної виконавчої служби, приватні виконавці не мають права чинити два дії. Перше – це виселення фізичних осіб, а як правило з банківським питанням, з іпотекою, часто питання йде щодо виселення фізичних осіб із кредитного житла. І друге, якщо вартість відповідного судового рішення перевищує 20 мільйонів гривень або відповідна еквівалентна сума. Історія виникнення колекторських фірм в Україні пов'язана з економічною кризою 2008 року. Ініціаторами створення колекторської компанії були самі банки. Банкам невигідно було працювати з проблемними кредитами. Чому? Тому що там треба більш жорстко підходити до проблемщиків, це раз. А по-друге, нарахування резерву під проблемні кредити тягнуло за собою сплату податків. А тому банки активно почали шукати, якщо не могли знайти, то самі створювали. 500 мільйонів проблемного портфеля кредитів банк просто передав цій колекторській компанії для того, щоб вони вирішили питання. Діяло розпорядження Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України номер 231, згідно якого взагалі було заборонено у 2009 році переуступати право вимоги фізичних осіб. Це розпорядження вже втратило чинність, але, незважаючи на це розпорядження, всупереч нього було чимало переуступок прав вимоги відповідно до фізичних осіб, звичайно. І люди, не знаючи цього, самі погашають заборгованість. Приблизно 25 колекторських компаній із представництвами у всіх областях функціонують сьогодні на Україні. Робота колекторів регулюється самим договором, який підписує клієнт із фінансовою установою, а також цивільним кодексом. І колектор у рамках цивільного кодексу повинен діяти і зв'язуватися із клієнтом за допомогою телефону, листування, а також може за допомогою особистих зустрічей. Обов'язково повинні діяти в рамках закону. Розробили схему, де на підставі договору іпотеки просто йдуть до нотаріуса і переписують свою власність, ту нерухомість, яка була виступала заставним майном для погашення кредиту. Колекторські компанії повинні рішати ці питання тільки в судовому порядку. Тобто вони повинні подавати в суд. Люди повинні розуміти, що тільки через суд, через судовиконавців мають право забирати ту чи іншу нерухомість. На жаль, ця схема спрацьовує. Основним документом, який підтверджує відступлення права вимоги даної, є договір факторингу, який укладається між колекторською так званою компанією, зазвичай це є товариство з обмеженою відповідальністю, та первинним кредитором, зазвичай також це є банки. Банки мають свою позицію відносно позичальників, які за певних життєвих умов не в змозі платити за кредит. Не тікати від банку, не скриватися, а прийти у фінансову установу і пояснити працівникам, у чому причина. Таким чином працівники можуть допомогти вирішити проблему як або реструктуризацією цього кредиту, або відстороненням, або певним відстороненням сплати. Для цього у нас є колекторська служба. Що вони роблять? Якщо працівник має заборгованість, але не з'являється в банк, наші працівники, колектори, зв'язуються з цими боржниками і таким чином виясняють ситуацію. Боржник повинен підтвердити банку свою неплатоспроможність документально. Якщо клієнт і надалі не виходить на зв'язок з банку, колектор просто виходить на інший етап роботи, тобто подається заява до суду на клієнта. І вже далі у судовому порядку справа передається до виконавчого органу, який і просто зобов'язує клієнта сплачувати борги. Варто додати, що звернень боржників за юридичною допомогою та підтримкою до закарпатських центрів безоплатної правової допомоги практично немає. Буває, але не дуже часто. На жаль, люди в основному бояться, тому що зазвичай по телефону колектора намагаються їх якось залякати, що вони від них майно заберуть або ще чомусь подібне. Але якщо звертаються, то, звичайно, ми їм надаємо правову допомогу і зазвичай виходять позитивні рішення на користь клієнта. Якщо ж ви потрапили у боргову залежність і очікуєте візиту колекторів, експерти дають кілька порад. Потрібно мати на увазі боржникам те, що заходи примусового стягнення заборгованості можуть вживатися лише
органами виконавчої служби, які за рішенням суду, яке набрало законної сили та за умови подачі виконавчого листа до виконання із дотриманням всіх офіційних процедур, передбачених законом України про виконавче провадження. Нічого вищезазначено колектори робити самі не мають права. Писав один із пунктів. Я, тобто позичальник, даю згоду на передачу моїх матеріалів, кредитних матеріалів третім особам. Тобто банк сам себе вже застраховував. Цим пунктом банк порушував закон про банки і банківську діяльність. Чому? Тому що заборонена передача інформації третім особам, тобто тягне за собою порушення банківської таємниці. Банк перед тим, як передати або колекторським компаніям, або факторинговим компаніям вашу справу, він повинен вас повідомити. Не бійтеся звертатися в суд. Лише у правовому полі можна відстояти свої права, наголошують юристи. Кримінальний кодекс України це дає відповідь, значить, це вчинення злочину, значить, буде за попередньою змовою групою осіб, як обтяжуюча обставина, і відповідно, значить, особа, яка найняла таких людей без достатніх правових підстав, без судового рішення, без відкриття виконавчого провадження, буде несена як організатор цього злочину. Передбачена і відповідальність за такий злочин. Відповідно до санкції 355 статті 6 місяців арешту або до 2 років позбавлення волі. Залежно від міри участі особи, чи організатор, чи виконавець, і від розміру заподіяної шкоди. Крім того, якщо довести факт вимагання, тиску тощо, від колекторів можна вимагати відшкодування моральної шкоди. Інакше кажучи, поінформований – значить озброєний. Ну, а якщо терпіти буденні клопоти не сила, доводиться шукати гармонію в інших речах. Мати свою хатинку посеред лісу мріє, напевно, кожен школяр. Романтика дикого життя, безпосередня близькість до природи, купання в найближчих водоймах і, звичайно ж, збори навколо багаття з найближчими однодумцями з гітарою під Глінтвейн. Саме з цим асоціюється у юнацтві в нас життя на природі. Проте, подорослішавши, більшість не уявляє свого життя без гарячої води, телевізора, гаджетів та інших атрибутів цивілізації. Втім, є такі люди, які легко з цим попрощалися заради гармонії з природою і самим собою. Спілкували той час, як чимало людей мріють про життя у мегаполісі, є велика кількість тих, хто прагне відмежуватися від міської суєти і втекти вдалеко в гори, щоб пожити без благ цивілізації в тиші і гармонії. Славнозвісна поляна недалеко від водоспаду Шепіт щороку в середині липня приваблює сюди сотні хіпі з усієї країни. Фестиваль, який зазвичай триває декілька днів, вабить людей в першу чергу можливістю поспілкуватися з однодумцями і, звичайно, з життям у дикій природі. Проте по його завершенні не всі роз'їжджаються, є й такі, що залишаються тут до зими. Пані Алма – одна з таких. Жінка зазвичай проживає у Львові, проте сама каже, що там перезимовує, а живе на Шепоті. З її слів, лише у таких місцях можна відчути справжнє життя, а головне – вловити його суть і насолодитися ним повною мірою. Спокійствие, плавність, чувство радості постійно, таке тихе, спокійне. Не ейфорії якоїсь там, а радості. Друзі, як сім'я. Друзі, каже пані Алма, навідуються практично щодня. І не з пустими руками. Зазвичай з смаколиками, проте і сама господиня має чим пригостити. Оскільки тепер осінь і в лісі повно грибів, то нестачі в їжі нема. А ще влітку тут можна було назбирати чимало ягід. Також від місцевих жителів купують молоко. Це спонтанна кухня. Найголовніший в мені інгредієнт – це чиста вода і живий вогонь. І зроблено з любов'ю. Щодо житла, то тут є навіть декілька кімнат, а також своя міні-бібліотека. Проте найголовніша – вітальня, яка з'єднана з кухнею. Саме тут і приймають численних гостей, які, окрім приємного спілкування, мають змогу відпочити в колі однодумців, почитати, порадувати господарів грою на різноманітних музичних інструментах, а також побавитися з кошенятами, яких тут не менше 8. Проте можливість приймати відвідувачів та й жити тут загалом залежить від погоди. З настанням зими підніматися сюди стає дедалі. В этом году мы уехали, потому что выпало очень много снега. Мы здесь отмечали Новый год. Но из магазина приходилось ползти, поэтому уже проще было уехать. Такі люди можуть комусь здатися диваками. Проте яка різниця, що про тебе думають інші, якщо ти щасливий? Тож шукайте гармонію та вірте в те, що все буде добре. Таким був цей тиждень. Нехай тиждень наступний буде яскравим. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студію в соцмережах та заходьте на наш сайт. Тримайтесь, побачимось.